приїхали 14 числа з утра. А сусіди оставались, вчителі, то вони сказали, що вони заїхали сюди 15 числа в обід. Три танка, бо в нас тут танк, там сусідів танк. Вже виїжджали під обстріли, так страшно було. Ми приїхали 8 апреля. Ну, дом орієнтовно розрушили 23-24 числа. Марта. Це не щастя, а ще ми без роботи, чоловік ще без роботи. Я ходжу на роботу теж, якщо в мене раніше було 20 смін в місяць, то зараз 10. На половину ставку нам теж врізали. Ми знімаємо квартиру в нашому селі. Ну, в цьому самому селі. І живемо на сьомному жилі. Знімаємо дом. А як платимо? Все, гроші їм зелені, платимо. Спочатку муж з сином зробили опалубку, потім купили арматуру, її зв'язали, зварили оці крючки. Ну, я не розумію, для чого вони, звісно, зробили. А потім вчора вечором ми залили і укріпили цей фундамент. Ну, ми розуміли, що треба щось ж робити. Пішли до місцевих властей, вони нам сказали, що чекайте. І ми чекали, чекали, а потім я вже сказала, що ми будемо садити огород. Ми засадили огород, і на третій день вони приїхали забирати танки, ми вже не віддали. У нас обично там зелень, ми ж основно зеленню займалися, у нас зелень була. А капуста – це так, бо там маленька територія, і вже що там було проткнути, ми посадили капусту, помідори. Обично її садиться набагато більше, це так уже по чуть-чуть, щоб все помістилося. Як я помню, це петрушка. Тут, а далі – окроп. Тут цвіточки, я не знаю. Тут, як я помню, кабачки. Тут. Ну, коротше, це все до кінця. І там трохи це картошка. Тут танк. Ні, я хотів, щоб не було війни, його взагалі тут не існувало. Все було краще і стояла двохкотажна хата, така ж сама. Клубніка, мама клубніку не садить. Буде прям велика клубніка. Да. Ми ж не можемо піти зараз, наприклад, там на Донбас або ще кудись, ну, на війну в нашій країні і допомогти, ну, взяти автомат в руки і піти захищати. Ну, ми можемо зробити хоч щось. Ми скидали гроші з мамою на байрактари, коли притула збирав. Ну, і навіть на цей час. Це буде допомога для ЗСУ. Цей бронежилет може спасти комусь життя. Просто. І вони будуть далі захищати нашу країну, і ми переможемо. І в нас в школі, як в них теж вони рисували рисунки, то навіть вчителька писала, що тільки Артем Семенов казав, щоб його рисунок передали ЗСУ воєнним. Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!